Доброго ранку, любі діти! Я рада вас вітати сьогодні знову на нашому занятті. Зараз у нас з вами заняття з навчання грамоти. І темою нашого заняття є звуки та слова. Отже, сьогодні на занятті ми повторимо з вами, що таке звук і що таке слово. Звуки у нас бувають мовні і немовні. Ось послухайте зараз приклад немовних звуків. Зараз ми з вами прослухали немовні звуки, але ви все одно зрозуміли, що то за звук. Зараз я вам вимовлю мовні звуки. Послухайте уважно. А, О, У, И, М, Н, Т, П. Діти, ви зрозуміли, про що це я? Ні, не зрозуміли. Отже, діти, це звуки. Слова, на відміну від звуків, мають зміст і значення. Ось, наприклад, я скажу слово «м'ячик». І ви, почувши це слово, вже знаєте, про що я кажу. Я кажу, дітки, про м'ячик. Я скажу «машина». Ви послухаєте вушками і зразу зрозумієте, про що це я. І пригадаєте машинку. Ось таку машинку. Наступне слово. Піраміда. Ви знову послухаєте своїми вушками і зрозумієте, що я говорю вам про ось таку пірамідку. Отже, діти, слова, на відміну від звуків, мають зміст і значення. А зараз, діти, ми з вами пограємо в гру. Будемо визначати, який звук ми чуємо на початку слова, всередині слова і в кінці слова. Приготуйте свої вушка і будьте уважні. Автобус. Який перший звук ми почули в цьому слові? Автобус. Правильно. Перший звук ми почули А. На початку слова ми чуємо звук А. Молодці. Наступне слово. Удав. Який звук ми почули? Який перший звук ми почули? Удав. Молодці. Ми почули звук У. Наступне слово. Риба. Риба. Який перший звук ви почули в цьому слові? Слухали уважно? Перший звук у цьому слові Р. Риба. Риба. Перший звук Р. Молодці. Наступне слово. Окуляри. Окуляри. Який перший звук ви почули? Молодці, діти. Перший звук у слові окуляри – звук О. Наступне слово. Оса. Оса. Діти, який звук ми почули посередині слова? Правильно, це звук С. Молодці. Наступне. Лис. Лис. Всередині слова ми чуємо звук И. Молодці. А тепер послухаємо звуки, які стоять в кінці слова. Ліс. Ліс. Який звук почули в кінці слова?
В кінці слова почули звук С. Гора, гора, гора. В кінці слова ми почули звук А. Правильно. Ну і ще одне слово. Око, око, око. Який звук ми почули в кінці слова? Правильно, в кінці слова ми почули звук О. Дуже цікава і корисна гра, тому, діти, пограйте цю гру з батьками. Отже, діти, сьогодні на занятті ми з вами повторили, що таке звуки і що таке слова. Ми повторили, що звуки бувають мовні і немовні, а слова, на відміну від звуків, мають зміст і значення. А в гру, де треба визначити, який звук стоїть, чи ми чуємо на початку слова, всередині і в кінці, обов'язково пограйте з батьками.